На базі машинобудівного заводу буде відкрите підприємство. Ми сьогодні вже на сесії їм дали дозвіл на поділ земельної ділянки. Це, ну, що стосуємо будівництва. Буде вагоноремонтний завод, який запрацює, ми сподіваємося, в цьому році вже, ну, в наступному так точно. Там уже точно відбулося купівля-продаж у машинобудівного заводу частини будівель і приміщень. Землю ми сьогодні дали дозвіл їм на поділ земельної ділянки. Тобто вони сьогодні вже там вичищають, розчищають все. І заходить потужний інвестор, я скажу, планується взагалі по їхнім планам близько 400 робочих місць. Ну, я розумію, що це в цьому році 400 не буде, в наступному також не буде, але якщо в наступному буде 200 робочих місць, це буде прекрасно. З власником машинобудівного заводу говорили про те, що у нього на території ще багато вільних земельних ділянок і, в принципі, виробничих приміщень. І правильна ваша колись була думка, я її 100% підтримую, про внутрішню кооперацію. Так? Коли у нас на території машинобудівного заводу, у нас є ливарний завод, у нас є машинобудівний завод, і у нас зараз буде вагоноремонтний завод. І я думаю, що оця кооперація місцева, де на ливарному заводі будуть виливатися деталі, на машинобудівному будуть виготовлятися деталі, а тут будуть ремонтуватися. Тому я думаю, ця кооперація тільки принесе додатковий плюс